Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» і наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі гібрид баклажану Biba F1 від компанії Seminis. Як бачимо, плід вирівняний, він дуже цікавий, білого кольору, без ознак пошкоджень. Тепер давайте подивимось, як він виглядає у розрізі. Як бачите, м'якоть у нього також білого однорідного кольору. Насіннєва камера середнього розміру. Фоловтесь та стежте за новинками на нашому каналі.